Львові відкрили пам'ятник броварям. Перший і наразі єдиний в Україні. Працювали над ним львівські скульптори упродовж майже 4 місяців. На плечі пивовар несе бочку. Всередині неї складний годинниковий механізм. Щодня о 17 годині 15 хвилин він відтворюватиме уривок гімну, присвяченого пиву композитора Косанатольського у виконанні пікардійської терції. Він буде працювати в будь-яку погоду. Про зиму я не можу сказати, це будемо бачити, тому що в нього стрілки маленькі і механізм не такий сильний. Бровар щирий і добродушний, а звуть його Юрій Володимирович Бровар. Його вмонтовували на День Святого Юрія, і от працівники ливарного виробництва, вони сказали, а ти знаєш, він називається Юрко? Кажу, чому? Ну, сьогодні Юрія, і він народився, його встановили на Юрія. А ти його тато, значить він Володимирович. А прізвище Бровар, так що Юрій Володимирович Бровар. Бронзову скульптуру пивовара із бочкою пива на плечі недаремно створили у Львові. Адже саме тут у 1715 році монахи ордену єзуїтів заснували першу в Україні пивоварню.